мікромоніторингом повинно відбуватися молодіжними громадськими активістами цільових, саме цільових програм в подальшому на постійній основі, тому що громадськість, вона як більше об'єктивна і саме як налогоплательщики України є замовниками цих послуг. Також і ЦНАПів тих же. І через громадськість, саме громадський моніторинг, він саме більш дієвий. Наприкінці хочу подякувати всіх організаторів проєктів та тих людей, які залишаються активними і не залишають свою громадську позицію, незалежно від політичних вподобань і прагне збільшення впливу молоді на політичне життя країни та розвиток громадянського суспільства. А також хочу побажати успіху в цій нелегкій діяльності. Слава Україні! Слава!